Так, о, бродяга Дхарма. Дать би йому бабки, а воно ще дрібних нема. Джек Керуак дуже схожий на мене чимось в старості. Намастеб'я! Намаскарам! Ярам баба. Ярам, джайрам, джайрам. А в кя галге? Сабсе? Тихе чи? Тіку маліку ти готеєте. Побалакав. Education Department. Короче, тут, якщо було, якщо не помиляюсь, так називаємо Russian комплекс. Ну, короче, це радянський комплекс. Ну, називається Russian. Тут же все ж було Russian. Ось, я хотів вам трошки показати історії. О, це хлопці, це охорона видно. Насте! От, жопа 2009. Ну, а що це? Ну, а що це? Ну, а що це? Товариша. В принципі, ото вона історія все і показала, що ти робив з нього, товариш Сталін, Бога, а Богом він не був, був людиною, можна сказати, талановитою, але налаштований лише на завоювання влади, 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 заради влади, що хочеш може зробити. Хто ситуація, хто його знає, може це був Путін, але я думаю. Що весь світ жив по-інакше, що за вихід. Так, свою харю за, трошки запокажу вам. Фікс, фікс, фікс. Ну, щоб не думав, що вигадав, я тут є. Ленін, Сталін, Маленков, Хрущов, Брежнєв, Андропов, Черненко, Горбачов. Скажіть, а хто із вас пам'ятає Маленкова? Хто дивився фільм «Сталін в калюжі», як він називається, «Сталін в огні»? Ленін в Варшаві, Сталін в огні, жопа пилає. Мені дир на рівні. Ну, то хорошо, там Маленков показаний. Прийшов Маленков, поїли Блінков, казали росіяни. Бо трошки-трошки почав попускати це варварство, що було при Сталіні, коли взагалі сіли куди рабами. А то що трошки люди змогли, що щось поїсти, щось. То вони мали, дай шматочок хліба, щоб я не здох. А то вже так і, знаєш, почали думати. Ну, уже людина така не тільки їсти може, а щось і купувати собі. За це Мао Цзедун і прокляв Радянський Союз, бо ренігати. Треба було, щоб всі жили в казармі. Ну, хочеш, товариш, живи в казармі, а ми якось, знаєте, привикли в нормальній українській хаті. Всім здоров'я. Це, трошки побували на смітнику історії. Декомунізація продовжується, але самостійно. Просто не підновлюють цю парашу, вона сама згниє. Бай-бай, слава Україні!